Тетяна – журналістка. Останні кілька років працює над історичними матеріалами. А віднедавна вона ще й одна з авторів нового на українському ринку журналу «Локальна історія». Здебільшого писатиме про особистостей. Чому особистості? Тому що хотіла би сказати про те, що зараз дуже багато є мотиваційних різних книг. Так, після Революції Гідності дуже багато українців зацікавилися історіями успіху, історіями таких різних цілей, яких люди досягають. В історії теж можна це черпати. У першому номері журналу читачі зможуть дізнатися, що таке історія, звідки треба починати історію України і для чого вона взагалі потрібна. Це, зокрема, авторські колонки Галини Пагутяк, Юрія Винничука та Лева Скопа, а також репортажі з маловідомих історичних місць. Коли ми говоримо про наш журнал, ми говоримо про безпрецедентний випадок, бо фактично в Україні нема журналів з поєднанням таких рубрик, як інтерв'ю з дослідниками, ключовими дослідниками, як репортажі з міст. Ми хотіли зробити так, щоб історія, українська історія, була доступна для кожного українця. Якщо ми не знаємо історії, ми не можемо бути патріотами. Якщо ми не будемо патріотами, ми не будемо захищати свою країну, бо воно не потрібно. Історики кажуть, українське суспільство давно потребувало таких видань. Виходитиме «Локальна історія» раз на місяць. Олег Галів та Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.